Прем'єр України Шмигаль доручив створити робочі групи для боротьби з нелегальним ринком палива на рівні кожної області. Зокрема, перевірятимуть всі автозаправні станції. Про це під час прес-конференції розповів голова Державної екологічної інспекції Андрій Мальований. За його словами, цього року у відомства з'явиться можливість проводити не лише документальні перевірки походження палива на АЗС, а й лабораторні аналізи якісного складу нафтопродуктів.